День вчителя цьогоріч в Україні відзначають у неділю 1 жовтня, а оскільки це вихідний, педагоги вітають напередодні у п'ятницю. Це свято можна назвати народним, адже це день, коли ми згадуємо свої шкільні роки, першу вчительку, однокласників і випускний. До вашої уваги точка погляду, програма, де звучать ваші думки і пропоновані рішення. Далі слово українцям. Я пам'ятаю, то її звати було Леся Григорівна, по-моєму, так. Вона навчала мене перший і другий клас, але, на жаль, я з другого пішов навчатися в інтернат, але пам'ятаєте. А людина, у нас були конфлікти. Ще з маличку, скажімо. Я звали Галина Васильівна, добра, щира людина, яка мене навчила багато чому, яка показала, я думаю, яка навчила мене, як потрібно поводити себе з людьми. Саме перша вчителька була Наталія Йосипівна. Вона була досить хорошою, але вимогливою викладачкою. Дуже нас пресувала, скажімо так. Була навіть досить жорсткою по відношенню до нас, як ми були в 6 класі, тільки ми були такими ні туди, ні сюди. В 1 класі теж ми були такі, такі собі. І вона від нас досить багато вимагала. Але це в майбутньому відбилося, і ми мали досить хороші знання. Тяжко згадати. Дуже тяжко. Людина була дуже добра. Тільки одне можу сказати – добре. Її немає вже живою. Хай буде земля пухом. Не знаю. Дуже добра вона була. Пам'ятаю, Ніна Іванівна була найкращою. Гірняк Ніна Іванівна. Української мови і літератури. Степаня Іванівна. Дуже хороша вчителька. В 1 класі пішов. Вона тут теж на парку Костюшки мешкає. Дуже гарно нас вчила. Така хороша жінка, душевна. Першу? Ні. Не пам'ятаємо. Я пам'ятаю свою першу вчительку. Тетяна Михайлівна дуже була красива, файна, гарна жінка, добра. Ось. Звали Галина Тарасівна, вона була дуже добра. Я пам'ятаю, така маленька, маленького росту, дуже гарна. Пам'ятаю Анну Георгіївну, але її вже в живих нема. Так що то було дуже давно. Всі вчителя вже майже повмирали, так що. Так, Світлана Юрівна. Вона нас всіх провела за руку. Перший клас посадила і сказала, що я тепер ваша друга мама. Я тоді не зрозуміла цього, але в 4 класі, коли нас змінився класний керівник, я зрозуміла, що саме ця людина дала мені ті знання, ту мудрість, яку я досі пам'ятаю. І ціную. І вдячна їй, звичайно. Незмінно у першу неділю жовтня День вчителя відзначають в Україні. Це професійне свято всіх вчителів, викладачів і працівників сфери освіти. Дата святкування була встановлена указом президента України у 1994 році. Проте багато наших громадян, які отримали освіту в той час, коли Україна входила як республіка до складу СРСР, пам'ятають святкові букети аїст і хризантем, які вручали за традицією або щирою подякою викладачам у День вчителя. Білі фартухи і сорочки одягали в кінці першого тижня жовтня за указом Президії Верховної Ради СРСР від 29 вересня 1965 року. Цей день покликаний привернути увагу до становища педагогів у суспільстві, їх роль в освіті та розвитку. Історичною передумовою для запровадження Дня вчителя стала спеціальна міжурядова конференція про статус вчителів, яка відбулася 5 жовтня 1966 року у Парижі. У результаті представники ЮНЕСКО і Міжнародної організації праці підписали документ під назвою «Рекомендації щодо статусу вчителів». День вчителя відзначають понад 100 держав у світі. Мабуть, це найулюбленіше свято не тільки самих педагогів, а й учнів. Це день квітів, привітань, яскравих стін газет та святкових концертів, які готують школярі. Адже вчителі – це не тільки люди, які викладають науку. Вчителі – це наставники молодого покоління, які готують їх до дорослого життя. Наших викладачів не цінують. Насправді, зарплати досить низькі, відповідно, інакших країн або тому подібне. А так само, як я вважаю, моя мама, яка так само викладач, їх потрібно раніше відправляти на пенсію. Занадто висока і сильна психологічна нагрузка на людину йде, або викладач. Потрібно знайти підхід до будь-якої дитини. А дитина буває різна, каверзна, ще якась, як би це сказати, діє на нерви. Так само буває. І це важко витримати, стерпіти, знайти підхід. І просто психологічно важко. Не можу сказати, давно не вчився, вибачаюсь. Як вчився на викладача англійської і німецької мови, то я скажу, що те, що я бачив в наших університетах, задовільно.
я навіть по собі можу сказати, що ну, не є максимум. На жаль, є до чого прагнути, є куди ну, не по-нашому сказати, стрімитись. І я сподіваюся, все буде добре. Ну, одним словом, то позор. Все, що можна сказати, тому що в мене теж старший вчиться син, і нічого доброго в школі нема. Вчителі бідні, школа бідна, як і все за гроші. Що можна далі? Ну, яке буде навчання, про що можна далі говорити? Ніяке. Неповага до вчителя. А вчитель – то все. Це майбутнє нація. Та я думаю, що таке хороше. Ну, середнє так. Вся країна в середньому. Ну, все наладиться, все буде добре. Я вважаю, що зараз вчителям потрібно підвищити зарплатню, щоб виправити наше становище з вчителями. Бажаю кращого, але ми прямуємо до європейського рівня. Я думаю, що з кожним роком кваліфікація буде ставати вищою і буде ставати кращими. Наші вчителі, вони і так у нас класні, але треба до чогось іти вищого, старатися ставити мету і до ідеалу. Ну, я оцінюю доволі нормальне ставлення, бо тому що я поміняв три школи, в мене вже є досвід з певними, з різними типажами вчителів і досить нормально. Сьогодні в Україні є майже 860 тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників і управлінців. Вони навчають і виховують понад мільйон дошкільнят, навчають понад 5 мільйонів школярів, викладають майбутню спеціальність майже 3 мільйонам студентів країни. Понад 90 вітчизняних навчальних закладів готують майбутніх викладачів. Охочих стати педагогами у регіонах більше, ніж у столиці. І традиційно вступники – переважно дівчата. Втім, професія вчителя не надто популярна. Насамперед через низьку зарплату. Молодь навіть після профільних вишів не спішить працювати за фахом. Та попри все, Україна багата справжніми талановитими вчителями. У кожного з нас в житті було чимало вчителів, утім лише одну-дві людини ми вважаємо своїми наставниками. Їми зобов'язані знаннями, характером, вибором фаху. Саме оцей от підхід, от, має зрозуміти кожну дитину, має знати психологію саму, що знайти підхід, як до цієї дитини, бо кожна дитина має різний темперамент. Хтось більш спокійний, хтось запальний, хтось може, скажімо так, реагувати на ту ситуацію або на іншу. І викладач має знати, як відреагувати, як допомогти, як підказати. Не знаю, ну дітей любити, цінувати те, що робить, ну і, напевно, якась суміш така, знаєте, м'якосердечності, ну, кнути пряник, от. Це ідеальний вчитель. Він має бути добрим, чесним, чесним з дітьми, ну і має ну, вести за собою, бути прикладом для дітей і, перш за все, чесним і добрим, мені здається. Ну, напевно, як і кожна людина, вчитель має бути від Бога. Думаю, от і все. Так, як мама, тільки там має більше дітей. Тоді вчителька. Вчитель має навчити і добро. Бездоганий. Ну, напевно, розуміти кожну дитину. У кожної дитини дуже складний характер, ну це нереально. В цьому є. Ну, розуміти кожну дитину і знати, як знайти підхід. Він повинен бути прикладом для учнів. Доброю людиною, розумною, я вважаю. Ось. Насамперед, це має бути людина, якій подобається ця робота, вона має любити дітей і бути доброю, тому що від неї все починається, тому що як відбити дитині бажання на початку, вона більше не захоче нічого. Тому треба більше терплячою якось бути, не треба ну, нервовим там взагалі, напевно, не потрібно бути. Ну, саме головне, щоб любила роботу, бо якщо подобається своя робота, вона буде з відповідальністю до всього відноситись, буде кожну дитинку любити, з повагою до всього відноситись. Він має бути розуміючий, доброзичливий і з почуттям гумору обов'язково, бо коли ти ставишся до своєї професії саме з такого погляду, то світ стає яскравіше і діти краще сприймають інформацію і те, що намагається донести педагог. Ну, на мій погляд, строгість і доброта душевна, ну і співрозуміння, ясне діло. Вона, по-перше, повинна ну, любити свою професію і бути впевнена, що вона дітям прививає іменно любов до знань. Розумієте, а не так от відпрацювала, відбула і пішла. Головне, щоб вона жила тою роботою з своїми тими учнями. І я так думаю, тоді
і в нас зовсім молодь буде інакше. В мої часи вчителя дійсно були за покликанням. І вони от жили школою, і то було їх другий дім. Учитель – особлива професія, і особливу роль відіграє вчитель в житті будь-якої людини. Це не тільки педагог, але й вихователь, і батько. На вчителі лежить відповідальність не тільки за отримані знання, а й за життя і здоров'я учнів. Вчителю, який живе своєю професією, любить дітей, захоплено з ними займається, хочеться сказати спасибі. І День вчителя – це привід привітати і подякувати улюбленим викладачам. Насамперед я побажаю терпіння. Знаючи наших дітей і нашу молоді, треба терпіння багато і наснаги, тоді все буде добре. Ну, щоб дітям більше прощали і більше вчили, а не ставили себе вище них. Витримки, терпіння, щоб змогли знайти підхід і в будь-якому випадку до будь-якої дитини змогли підлаштуватися, допомогти їй або ще щось тому робити. Терпіння, здоров'я і вірити, що все у нас буде як в нормальних людей, як і в всіх країнах. Щастя, здоров'я, щоб їхні мрії збувалися і хороших дітей. Любити свою роботу, а хто не любить, звільнятися і не мордувати дітей. Здоров'я, натхнення, нервів багато, терпіння і хороших учнів. Здоров'я, наснаги, віру в майбутнє. І щоб вони завжди з любов'ю і з терпінням відносили до свого, ну, до своїх дітей, яких навчають, і прививали їм самі найліпші якості. І головне, щоб не відбивали, як казала моя донька, бажання вчитися далі. І це саме головне. Дорогі вчителі, ми приєднуємося до усіх привітань і бажаємо вам міцного здоров'я, щасливої долі і довголіття. Нехай ваша праця і старання будуть високо оцінені. Ви дивилися «Точку погляду». Пам'ятайте, для нас ваша думка важлива. Тож зустрінемось вже завтра тільки на «Правда тут».